Шановні абітурієнти та батьки, я є деканом Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій і хотіла би вас ознайомити із особливостями цьогорічного вступу в наш інститут. Наш інститут здійснює підготовку студентів за такими спеціальностями, як філологія, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, системний аналіз, інформаційні системи та технології, видавництво та поліграфія. Тобто ми готуємо фахівців з IT-технологій в різних областях. Це є програмісти, розробники баз даних, веб-дизайнери. Наша прикладна лінгвістика готує програмістів в області лінгвістичних задач для розроблення словників, текстових редакторів, пошукових систем. Надзвичайно цікаві спеціальності. Цього року вступ дещо відрізняється від минулорічного, а саме – сертифікати ЗНО. Цього року для поступлення в наш Інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій потрібні такі сертифікати. На філологію – сертифікат з української мови та літератури. На всі решта спеціальності – сертифікат з української мови. Другим предметом, які потрібні для вступу для прикладної лінгвістики, філології – це буде іноземна мова. Для всіх спеціальностей 12-ї галузі, а саме інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, системний аналіз та інформаційні системи і технології, потрібно сертифікат з математики. І для спеціальності видавництва та поліграфія теж сертифікат з математики. Оскільки наше видавництво, наша спеціальність видавництва і поліграфія, ми готуємо веб-дизайнерів. Це наближена спеціальність до видавництва і поліграфії. Третім сертифікатом ЗНО, який ви можете до нас подати, це є будь-який сертифікат, який ви отримали і з якого ви маєте хороші бали. Це може бути і сертифікат з історії, сертифікат з географії, сертифікат з фізики, з іноземної мови і так далі. Але цьогоріч наш Інститут комп'ютерних наук наклав деякі обмеження на прохідний бал цих сертифікатів. Отже, з основних предметів, а саме англійська мова для вступлення на філологію і математика для поступлення на всі решта спеціальностей, мінімальний прохідний бал у нас іде 145 балів. Інші ж сертифікати ЗНО не мають бути меншими за 130 балів. Тобто, потрібно гарно підготуватися, добре скласти ЗНО так з хорошими балами. І ми з радістю чекаємо абітурієнтів в наших стінах. Висококваліфіковані фахівці, молодий колектив нашого інституту будуть сприяти вашому хорошому навчанню, формуванню вас як висококваліфікованого спеціаліста і людини, яка на ринку праці займе достойне місце. Отже, чекаємо вас!